Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання індивідуальна і складається з кількох етапів. По-перше, із сайту Українського центру оцінювання якості освіти потрібно завантажити спеціальну програму для створення заяви реєстраційної картки. Увага! Така програма безкоштовна. Необхідно також зібрати усі документи, копію паспорта, якщо станом на 1 вересня 2012 року абітурієнту виповнилося 16 років, в іншому випадку за бажанням копію паспорта або свідоцтва про народження. Потрібно підготувати також дві фотокартки розміром 3×4, довідку зі школи або копію документа про освіту та довідку про стан здоров'я у випадку, якщо для складання тестів потрібні спеціально створені умови. На копіях потрібно написати згідно з оригіналом, поставити підпис, прізвище та ініціали і дату. А усі документи надіслати рекомендованим листом Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання безкоштовна. Тож організатори тестування закликають не довіряти аферистам, які пропонують через інтернет платну реєстрацію. Потреби реєструватися за якісь додаткові кошти немає. Хочу нагадати, що реєстрація безкоштовна, лише треба оплатити вартість тої кореспонденції, яка відправляється з домашньої адреси до регіонального центру. А це буквально яких 6, 7 до 8 гривень максимум, тому інших витрат на реєстрацію не існує. Організатори ЗНО радять у пошуку потрібної інформації користуватися лише офіційними і перевіреними веб-сайтами. Сайтом Українського центру оцінювання якості освіти та сайтом Івано-Франківського регіонального центру. Стосується таке застереження і самої підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. На офіційних ресурсах розміщені програми, на основі яких складають тести. Звичайно, що ми не заборонимо користуватися іншою літературою, але потрібно вибирати таку літературу, де є гриф Міністерства освіти, науки, молоді і спорту України. Це є ті підручники, посібники, які затверджені, які є офіційні і якими можна користуватися. Я думаю, що в підготовці до ЗНО також велику допомогу надають і вчителі в школі, і репетитори, і курси до вузівської підготовки, ну і самоосвіта, адже це також є немаловажно. Звернутися за допомогою стосовно реєстрації чи пробного тестування можна за номерами гарячої лінії в Івано-Франківську 0342 75 09 75, у Тернополі 0352 43 57 85.